Розселення переселенців – першочергове завдання для регіонального штабу. Для цього здебільшого залучаються приватні домогосподарства в сільській місцевості, а також гуртожитки та заклади соцзахисту. Попри те, що понад 5 тисяч прибулих вже мають на території краю тимчасові домівки, резерв є ще досить значний. На сьогодні ще визначено порядка 60 об'єктів, де ми можемо розмістити громадян. Це орієнтовно на 800 осіб. З них працездатних громадян 80 осіб, 500 осіб – це діти, це в школах, інтернатах, та порядка десь 150 осіб ми можемо розмістити, це цих осіб, які потребують термінового там лікування в закладах охорони здоров'я. Втім, і тут не без проблем. Річ у тім, що тимчасові гості зі східних регіонів бажають проживати лише в обласному центрі. Проте у Хмельницькому, де й так найбільше в краї зосереджено переселенців, місць для розселення вже не вистачає. Більшість йдуть з сільської місцевості, проте ці особи, які прибувають до нас на територію Хмельницької області, не виявляють бажання їхати в сільську місцевість на проживання. Ну, є різні фактори. Один із факторів – те, що в таких населених пунктах сільської місцевості немає можливості працевлаштування, і тому вибирають більше місто Хмельницький. Ще одне важке для виконання завдання – переселення позбавлених батьківського піклування дітей зі Сходу, навіть якщо місця для їхнього прихистку в нашій області є. Ми не можемо цих діток, які розташовані, школи-інтернати, які розташовані на непідконтрольній Україні території, перевезти сюди. І тому зараз загальним міжвідомчим координаційним штабом проводиться така робота безпосередньо. Як тільки цих дітей вивезуть з зони проведення АТО, ми зможемо їх розселити без ніяких проблем. Світлана Золота, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.